Під час пограбування вдома чоловік був сам. Згодом повернулась донька, яка викликала поліцію. Дівчина каже, пограбування вчинили двоє нетверезих людей – чоловік та жінка. Зловмисники почали нишпорити по кімнатах, повністю ігноруючи власника. Забравши техніку, незнайомці пішли, але вже за мить чоловік повернувся та прихопив із собою ще й домашнього улюбленця родини – морську свинку. Обнаружила, что вещи разбросаны, вещи, документы. Лежал отец и сообщил, что нас ограбили. Похитили телевизор, тонометр, морскую свинку, мужчина и женщина. Складом слідчої оперативної групи в найкоротший термін, а саме на протязі 2 годин, було встановлено 2 зловмисників. Подальшому вказаних громадян було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Затримані 38-річна жінка та її 21-річний спільник. Правоохоронцям вони зізнались, що техніку віднесли до наливайки, а домашню тварину молодик вирішив залишити собі. Я був сильно п'яний. Я відкрив квартиру. Ви залізли в окно? Да, заліз в окно. Вона включила телевізор, і тоді був, я взяв морську свинку, а ще в коробці, по-моєму, навіть в коробці був тонометр до лінії мірі. Все пограбоване співробітники поліції вилучили та повернули власнику. Повернулась до родини і морська свинка. Слідчими розпочато кримінальне провадження за ознаками грабіж та повідомлено про підозру у скоєнні злочину. Затриманим загрожує до 8 років позбавлення волі. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини.